глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Володимир Путін був підступним і підлим ще в дитинстві. Він бився в шкільних бійках до кінця, тероризував своїх кривдників і доводив до віччю вчителів. Про це з посиланням на вчителів і однокласників Путіна пише видання «The Times». Володимир Путін народився 7 жовтня 1952 року в Ленінграді. У його батьків було ще двоє дітей – син Альберт, який помер немовлям від коклюшу в 1934 році, і син Віктор, який помер у віці 2 місяців в блокадному Ленінграді в 1942 році. Році. Дитинство Путіна пройшло в підворіттях ленінградських комуналок, де виживав тільки найсильніший. Хлопцеві з бідної сім'ї доводилося битися зі шпаною, і він сам був точно такий же шпаною. У підлітковому віці Володимир Путін був членом дворової банди, його мати займалася прибиранням чужих будинків. А батько після війни отримав низькооплачувану роботу на заводі. З дворової банди Путін втік після того, як ватажок потрапив під арешт. Ще в дитинстві та юнацтві Володимира Путіна обзивали підлим і говорили, що він приносить тільки проблеми. Його жорстокість і непримиренність доводила до віччю вчителів і друзів задовго до того, як він вирішив напасти на Україну. Колишні шкільні приятелі розповідали, що він тероризував свою школу в Дзержинському районі Ленінграда і приходив сказ, якщо хтось затівав з ним бійку. Вчителька зізналася, що неорганізований юнак доводив її до віччю і виразно викликав проблеми. За словами кращого друга дитинства Путіна Віктора Борисенка, він першим вступав у бійку, коли вона спалахувала. Каже, що той міг побитися з ким завгодно, і страху у нього не було зовсім. Йому в голову не приходило, що інший хлопчик сильніший і може його побити. Якщо його ображав який-небудь незграбний хлопець, він прямо стрибав на нього, дряпав, кусав, висмикував шматки волосся. Він не був найсильнішим в нашому класі, але в бійці міг перемогти будь-кого, тому що впадав в сказ і бився до кінця, підкреслив Борисенко. Володимир Путін виріс у брудній квартирі з тарганами, яку його батьки ділили ще з 2 сім'ями. Опалення та ванної кімнати в цій квартирі не було. У дворі цього будинку бігали щури, і майбутній тиран номер 1 ганявся за ними з палицею. Полювання на щурів свій час для нього закінчилося плачевно. Він загнав у кут найбільшу, і та напала на нього. Пізніше він сказав, що ніхто не повинен бути загнаний в кут, ніхто не повинен ставати в ситуацію, з якої немає виходу. Пізніше Путін розповідав, що не відчував себе в дитинстві скривдженим або нещасним. Він заробив собі погану репутацію в початковій школі і в 12 років його перевели в середню школу. Класний керівник Віра Гуревич була жорстокою жінкою з відмінною швидкістю і пам'яттю. А потім Путін зайнявся самбо, змішаними єдиноборствами, і його оцінки стали кращими. Від ідеї стати автопілотом він відмовився і вже в 16 років почав дізнаватися про те, як потрапити в КДБ. Він закінчив школу і в 1970 році вступив на юридичний факультет. У 1975 році він був прийнятий у званні молодшого лейтенанта в КДБ, де активно просувався службовими сходами до 1990 року. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!